вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ у прямому ефірі програма «Тема дня». І без сумніву, сьогодні темою дня є страйк водіїв маршрутних автобусів у Тернополі. Сьогодні зранку близько 80% маршрутних автобусів не вийшли на маршрут. Власне, причина таких дій – впровадження електронної оплати за проїзд у Тернополі. Сьогодні у нашій студії начальник управління транспорту, комунікації та зв'язку Тернопільської міської ради Ігор Мединський. Доброго вечора, кажемо вам. Добрий вечір. Власне, запитаємо, чи ситуація врегулювалася станом на цю годину. Перше моє запитання стосовно того, чи знали ви вчора про такий страйк, тому що десь була інформація в інтернеті частково. Чи були ви попереджені, чи були готові і чи вийшли в повній кількості, в максимальній кількості на маршрути тролейбуси, тому що ситуацію треба було рятувати. Однозначно, вчора десь в межах 14-ї години дня мені зателефонував мій колега, який мені сказав, запитав мене, точніше, чи я знаю про те, що завтра водії автобусів готують своєрідну непокору, тобто не виїзд на маршрутну мережу. Я зрозуміло, зразу вже почав телефонувати всім перевізникам і перепитувати їх про те, чи вони про це знають. Більшість з них сказала, що вперше чують від мене, а деякі сказали, ну чув краєм вуха, але щоби завтра, то я такого не чув. Тобто це самовільна дія водіїв. Перевізники не знали, що водії самовільно не вийдуть на маршрут. Фактично така конспіративна, так однозначно дія. І зрозуміло, що я попередив перевізників про те, щоб вони ввечері провели з кожним, який виїжджає на маршрутну мережу, інструктаж, щоб їх ознайомили з відповідальністю за такі дії і, відповідно, щоб всі були присутні зранку на випуску для того, щоб забезпечити все ж таки виїзд на маршрутну мережу цих автобусів. Але зранку ви побачили, що немає багатьох. Зрозуміло, що десь без 26-ї я вже був в автопарку і збиралися. Там було тільки декілька водіїв, яких я десь привітався з ними, спокійно почав розмовляти і підходити до теми, а чому вони не беруть шляхові листи, чому вони не беруть валідатори, чому вони не прогрівають автобуси і не їдуть на яму проходити технічні огляди. На що вони мені сказали? Ну, ні, ми сьогодні десь щось почали таке говорити, але дуже не точно. Ну, звичайно, що я догадався і зразу напряму почав, що... Пане Ігор, ми потім почуємо, в нас є коментарі водіїв, перевізників, пасажирів, які постраждали сьогодні, які не могли вчасно добратися. Скажіть, чи забезпечили максимальний вихід тролейбусів і все буде? Так, однозначно, що було забезпечено максимальний виїзд на маршрутну мережу тролейбусів. І, чесно кажучи, десь коли я проводив дискусії, то з перевізниками, то з водіями, то з іншими структурами, на предмет того, щоб все ж таки переконати, виїхати, або тим, хто хоче виїжджати, щоб інші не перечили водії. І, знаєте, я був від одного задоволений, що в свій час, коли Сергій Віталійович мене брав на посаду, першим, що я йому сказав, це було років 7 назад, про те, що нам обов'язково... Щоб один транспорт завжди міг підстрахувати інший. Так, що нам треба розвивати наш електричний транспорт, тому що має бути завжди альтернатива і все ж таки екологічно чистішому і все ж таки комунальному транспорту довіра є, звичайно, значно більша. Це було правильне рішення, що ми розвивали, тому що тепер ми не могли ніяким чином вплинути на водіїв, на перевізників, а підстрахував комунальний транспорт. Ну, власне, давайте подивимося, яка ситуація була сьогодні впродовж дня, але нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі 25-25-97, номер нашої студії. Після 5-6 хвилин того, що буде ми бачимо відеоряду, чекаємо ваших дзвіночків і дивимося коментар дня сьогодні. Тернополяни сьогодні добирались на роботу чи навчання переповненими тролейбусами або ж пішки. Нині були затори, автобуси взагалі не їздили, тільки я тролейбусом єлі-єлі добрався сюди. Як-не-як сів маршрутку, я собі доїхав, то що зробити? Напевно, що не зручно. А що зробити?
Десятки маршруток залишились в автобусних парках, деякі з них стояли вздовж доріг. Водії кажуть, що їх не влаштовує електронна система оплати за проїзд, адже вона не продумана. Стверджують, що вони не встигають слідкувати за дорогою, кермувати та продавати квитки пасажирам, які розраховуються електронною карткою. В обов'язки водія входить основне, щоб перевозити пасажирів. Коли ввели ті валідатори, дуже стало впливати на безпеку руху. Через те, що водій не встигає по маршруту, а коли починає віддавати ті квитки, в нього ще більше затримується час. Він тоді починає, так сказати, напряму нарушати всі правила дорожнього руху. Водій не може, не справляється з обов'язками, які поставила міська рада. В обов'язки водія не входить видавати електронний квиток. Електронний квиток фізично водій не може давати, оскільки водію забороняється давати білети під час руху. Людям дали карточки, а не навчили людей користуватися. Приходить людина, не знає, куди запихати, звідки брати білет, що з нею робити. Ну, добре, що він біля мене, валігатор, поки що він біля мене, то я показую, розказую. А люди самі не знають. Вчора прийшов до мене, витягнув цілий ролик. І я їду по дорозі, я мушу то все запхати, поставити на місце, щоб друга людина взяла собі білет. Валідатори є, мені попадали двох типів. Один вчора попав нормальний, він спрацьовує при дотику карточки без проблем. Ну, звичайно, що пасажири самі ще користуватися ним не будуть, тому що вони не вміють того робити. І якщо вони будуть ним користуватися, він швиденько вийде з ладу. А перед тим мені попав валідатор, що в два рази довше часу треба для того, щоб отримати той чек. Чому? В два рази треба натиснути на Enter. Причому не можна раз за разом. Спочатку має з'явитися зображення, надписи, а потім ще раз треба притиснути. І на то втрачається десь порядка 25 секунд. А звичайно, ви розумієте, що я не знаю, як буде, якщо зараз свята, зараз людей мало. Ще не всі мають ті карточки. А коли більше людей буде і зроблять ті карточки, як водій зможе встигнути, то просто нереально. Згодом водії поїхали до Тернопільської міської ради, де за зачиненими дверима спілкувалися з перевізниками, міським головою Тернополя та начальником управління транспорту Тернопільської міської ради Ігорем Мединським. За словами чиновників, водіїв не влаштовує ведення електронного квитка і посилення контролю за обігом коштів. Я задав йому запитання, що ми не можемо, я вам давав, говорив, що ми не можемо працювати з валідаторами. Що ти говориш? Висновок вийшов такий, що водії, хабарники беруть гроші. Він говорить, що треба, якщо вас не задовольняє ця робота, можете лишити. Так як на першому маршруті в Тернополі немає автобуса, люди відмовились від перевезення в Тернополі. Ви розумієте? І люди зараз страдають, не мають чим доїхати вечором. З дружби, масиву дружба на Східний. Ця проблема вже два роки і нічого не рішається. Люди продали автобуси і пішли з бізнесу. Тому що наша міська влада до того довела. Ви розумієте, до чого йде? Вони купляють тролейбуси, хай їздять на тролейбусах. Немає слів. Немає слів. Нема слів. Повний ноль. Повний ноль. Ніякого розуміння ні з владою, ні з ким. Перевантаження транспорту нашого приводить до того, що він виходить з ладу. Тобто це не є добре, з одної сторони. З іншої сторони, якщо тролейбус має заповненість більше, як 80%, то важко людей обілетити. Можливо, нам трошки легше, тому що ми вже рік працюємо з цією системою, десь пояснюємо людям, і наш пасажир вже привик до тих карток, які ми ввели спочатку. А тепер ще додавалась і картка тернополянина, додавалась електронний кошельок, який є універсальний і в тролейбусі, і в автобусі. Тобто наш пасажир до цього привик. Ми розуміємо, що в автобусі, в малому автобусі, водієві важко, тому що ці моменти якби там лягають на його руки. Але я думаю, що ці всі моменти можна поправити, там, регулювати графіки руху, додаткові обладнання ставити. Це все буде опрацьовано робочою групою, думаю, що до кінця місяця ці питання знімуться. Звичайно, є певні побоювання водіїв, що зарплата буде недостатня і так далі, тому що зараз вся готівка в їхніх руках, і вони, ну, якби самі собі визначають рівень зарплати. Але я думаю, це питання кожного керівника підприємства, щоб своїми водіями провести роботу, узгодити заробітну плату з водієм
І таким чином питання буде знято. Водій буде знати, що він гарантовано за кількість відпрацьованих днів, чи от, якщо буде оплата за кілометри перевізнику, за кількість проїжджених кілометрів отримує свою заробітну плату. Вона буде, основне, заспокоїти водіїв, що вона буде не менша, як вони брали до цього. Це важка робота, тому що водії починають свій трудовий день там з 5 ранку, їм треба добратися, прогріти автобуси, виїхати на маршрут. Дуже багато скарг я отримав від водіїв, що в зв'язку з електронними системами було неадекватність пасажирів, ну, там і бажали всього багато, незважаючи на Різдво, і різними словами негарними обзивали, причому водія там провини абсолютно не було. Тому хотілося звернутися ще й до пасажирів, щоб були терпимішими. Все нове впроваджується завжди складно, ми всі то знаємо. Тобто любі нововведення супротив як в одних, так і в других, але думаю, що якщо ми спокійно цей перехідний період проведемо роз'яснювальну роботу як з водіями, так і з пасажирами, я думаю, ми втремся і транспорт буде надалі їхати. Тут не стоїть питання, я думаю, і водії не хочуть зупинити транспорт чи дати якісь незручності для наших мешканців. Стоїть питання, щоб заспокоїти, знизити градус того напруження і продовжувати працювати. Я хочу сказати, що цей матеріал – це те, що ми максимально зібрали сьогодні за день. Коментарі перевізників, водіїв та пасажирів. Власне, до студії також ми сьогодні запрошували представників перевізників та водіїв, але вони відмовилися до нас приходити, тому сьогодні лише пан Мединський сьогодні у нашій студії. Здавалось би, протестуюча сторона не представлена, але що максимально могли, те ми сьогодні для вас зібрали. Нагадую ще раз, ми даємо право перевізникам, даємо слово і можливість виступити на нашому ефірі завтра чи післязавтра, коли вони вирішать, коли буде така можливість та нагода. Пане Ігоре, ну, бачите, ми подивилися, почули. Що скажете? Чи є станом на цю годину вже чітка домовленість? Чи вийшли маршрутки вже на маршрут? Тому що близько п'ятої ще я не бачила, коли востаннє була на вулиці. Ну, станом на сьогоднішній часто, звісно, що ці, які не виїхали зранку, зараз і не курсують по місту, але дуже довго проводилися розмови з перевізниками, які після десь обіду зайшли до мене в кабінет, які самі напросилися, де, звичайно, не дуже хотілося мені з ними спілкуватися, адже ж ну, вони хотіли знати, а як вирішувати. А я їх запитав, а чому ж ви не запитували, коли ви починали, чи не знали, чи не зуміли скерувати своїх правильно водіїв, коли оце трапилося, що створено для людей такий дискомфорт. Але чи правильно я розумію, що основна проблема те, що їм складно так обслуговувати цей валідатор? По-перше, я хочу сказати, так? Вся складність полягає тільки в одному. Що і навіть це перевізник зазначив зараз в нашому сюжеті, що зменшується і з часом суттєво зменшиться доступ до готівки водієм. Це для них, я вважаю, власне, і самий основний поштовх сьогоднішній, але вони все це приховують під тим, що їм незручно, їм важко, їм чуть не боляче там і таке інше, і таке інше. От я хочу вас запитати, ви кажете щодо готівки. Дивіться, ми сьогодні почули від водіїв, що вони приблизну ставку мають 10 тисяч гривень. Так, ну це на рівні обговорень, так? Тобто ми не маємо офіційного, звісно, коментаря. 10 тисяч гривень, до цього часу вони, можливо, також отримували цю суму, але щось могли ще собі залишати. Тепер в них ставка лише 10 тисяч гривень, яку вони будуть отримувати від перевізника. Ну як можна фінансово проаналізувати? Як ви думаєте, скільки вони могли втратити? Чи дійсно в них така зарплата у 10 тисяч, і чи вона зараз фіксована? Чи це в кожного може бути по-різному? За що їм оплачують? За години, за кілометри, за дні? Я хочу сказати, що оплата здійснюється станом на сьогоднішній день дуже таким, я б сказав, неправильним способом. Звичайно, що перевізник виплачує водію мінімальну заробітну плату, яка сьогодні встановлена державою, 3200 гривень. І зрозуміло, що
водій собі станом до сьогоднішнього дня фактично дозволяв брати рівно стільки, скільки він йому там не совість, совість, не знаю, як правильно висловитися, дозволяла. І, звичайно, залишав перевізнику то, що залишалося на отримання і базового підприємства, і ремонту транспортних засобів, і інших речей. І сьогодні ця ситуація виходить в водія з-під контролю. Тобто буде платити тепер перевізник водію. І зрозуміло, чим це буде далі, тим водій буде нести більшу відповідальність і більше буде здисциплінований по відношенню до перевезення пасажирів, а саме до виконання і дотримання правил надання послуг громадським пасажирським транспортом. Це дуже і дуже не влаштовує наших водіїв. Не знаю чому, всі, коли з ними спілкуєшся, всі вони заздрять європейцям, як вони живуть, яка дисципліна, який порядок. Рядок і так далі, і таке інше. Але коли починаєш це в себе вводити поступово, десь спокійно і правильно, і в рамках діючого законодавства, це в них викликало шалене обурення. Щодо виїзду по завтрашньому дню. Так, я розмовляв попередньо з багатьма перевізниками. Ну, звичайно, що будуть вони докладати масу зусиль. Звичайно, що не в повному обсязі вони впевнені, що можуть виїхати, вийти на роботу ці водії. Але я хочу сказати про те, що із сьогоднішнього дня я розпочав якби таке службове розслідування про те, щоб вилучити серед водіїв зачинщиків. І зрозуміло, що я буду гостро ставити питання звільнити з займаних посад за ці витівки і за цю організацію. І зрозуміло, більше не допускати їх до роботи в громадському пасажирському транспорті. Навіть якщо це буде і трішки в ущерб цьому ж пасажиру і таке інше. Але я думаю, в процесі підійдуть ті, які хочуть працювати, які будуть миритися з тими нововведеними правилами і новим і щодо використання електронного квитка. Якщо же перевізник не буде слухатися, якщо він не прислухається, я буду, відверто кажучи, ставити питання про те, щоб з такими перевізниками розірвати угоду. Нехай буде потерпимо, нехай буде дискомфортно, але ми все ж таки не дамо, щоб, ну, повірте, от такі речі траплялися. Ну, власне, 25-25-97, номер нашої студії. Нагадую ще раз, якщо у вас є запитання, телефонуйте та ставте свої запитання. Кажуть, що таке є дзвіночок, давайте послухаємо оглядача. Доброго вечора. Алло. Що ще розбавляю? Я маю питання до Меденського. Славім його. 7 числа я хотіла поїхати на східний масив. Від першої до другої я чекала, одна сім'єрка приїхала. Більше не було ні 30-ки, ні 36-го, одна дев'ятка поїхала. Є так, що я живу біля другої міської лікарні. Є так, що тролейбуси стоїть на перериві 3-4. Їхала вчора тройкою, вимагали в мене картку тернополянина, я її пред'явила. Другий перевізник мені сказав, мені не потрібна ваша картка тернополянина, дайте мені посвідчення. Як то бути? Їхала десяткою з центра, на задні двері зайшла з тяжкою сумкою, мені кондуктор сказала перейти на передні двері і пробити картку тернополянина. Добре, що тоді був на лінії контрольор, що її спам'ятала, що вона не має права пенсіонерів висилати задніх дверей на передні. Дякую вам за ваші спостереження і коментарі. І друга міська лікарня дуже страдає. В п'ятій годині з'їжджають сім'єрки. Сім'єрок вже в п'ятій годині немає. Дякую. Знаєте, я хочу сказати по правді, що колись я, як я вам сказав на самому початку, радів від того, що сказав міському голові про те, що нам максимально треба приділити уваги, щоб розвивати електротранспорт, що і сталося, що і є. Станом на сьогоднішній день, в прошлому році була розроблена і затверджена на сесії міської ради програма розвитку міського пасажирського транспорту, де ми хочемо також придбати автобуси, такі, які є не менше як трьохдверні. І от ці проблеми, ми краще знаємо пасажира, якщо щиро сказати, тому що постійно моніторю. І от зараз виділені кошти на цей рік бюджетом, я думаю, не думаю, а буде так здійснюватися. Будуть проведені тендера і будуть закуплені автобуси, і поступово ми будемо переходити на весь комунальний транспорт, щоб такі, наприклад, як ви скарги вносите, зрозуміло, щоб їх якомога менше було. Що стосується 7 січня, ну,
даруйте, пробачте. Ну, це десь Різдво, можливо, теж, ну, я скажу, і водій собі десь самовільно, можливо, дозволив десь не вийти на роботу тільки через те, що Різдво раз в рік, і що це Різдво. Тому, ну, на це десь якось дивлюся так, але на все решту, на всі інші дні робочі, то, звичайно, що вимагаю від них, ну, але і є проблеми от такі. Але я думаю, що якщо далі буде оця програма наша діяти, кошти будуть міською радою виділятися, я думаю, що ми перейдемо на комунальний транспорт і щиро кажу. Буде менше проблем. Дякуємо вам за відповідь. Там ще було кілька питань щодо прав пасажира. Я їх поставлю вам ще коли. В мене також є деякі звернення. Ви знаєте, Полян, але ми послухаємо, давайте ще один дзвіночок. Доброго вечора. Якщо ви на лінії, будь ласка, запитуйте. Ми вас чуємо, але попрошу, відійдіть, будь ласка, від екрану телевізора. Так, говоріть, говоріть. Добрий вечір вам. Так, доброго вечора. Добрий вечір. Я дякую, що так сталося в Тернополі, що це. Бо тому що... То я говорю. Так, будь ласка, відійдіть від екрану. Світ, все існує, і весь існує на картках, і люди платять за гроші, і це нормальні відносини, бо тому що так не може існувати, що шофери всі дозволяють собі, бабку не дозволяють перевезти навіть на одну зупинку, бо людина собі працює. О, і це нормальне явище, я рахую. От, тобто ви за карткою тернополянина? Це нормально, це мусить так бути. За електронний проїзд. Нехай комунальники переходять на свій транспорт. І дай Боже вам здоров'я. Дякую. Дякую вам за підтримку. Я хочу повернутися ще до цього відповіді, від запитання, і дам відповідь, що так, жіночка... Дуже коротко, будь ласка, бо у нас дуже багато ще запитань. Глядачка сказала про те, що кожен водій по-своєму трактує правила надання послуг громадським пасажирським транспортом, а основне в частині використання електронного квитка. Ще раз хочу запевнити всіх, водії достеменно проінформовані, як користуватися будь-якою електронною карткою. І абсолютно у всьому обізнані. Але є багато із них, які хочуть сказати, що вони не вміють, не знають і таке інше, щоб тільки з'їжджати з теми використання електронного квитка. Так, але що нам робити, пане Ігорю? Тому що от сьогодні їхала моя колега, каже, валідатор не працює. Вона дає картку, їй пропонують оплатити готівкою. Тобто, але, власне... Поодинокі випадки. Ну, але з тим, що робити? Можливо, десь я маю право безкоштовно проїхати в такому випадку. У мене немає готівки з собою, в мене лише картка. Картка не щитується. Ну, тобто що, мені вийти з цієї бачите, маршрутки? Бачите, друга ситуація. Нема такого права, що можна їхати безоплатно. Якщо потрапить така людина на контроль, її не врятує то, що вона буде пояснювати, щось десь не працювало, або десь але, хтось це щось не видав. Це не наша проблема. Це проблема або ваша, або то в системний зв'язок, або водія, що пробачте, він не працює. Якщо людина оплатить, наприклад, на ту гривню дорожче, її відвалідують електронний квиточок, видадуть, і вона не буде мати проблем з контролем. Я мушу говорити правду в рамках діючого законодавства. Бо коли я скажу, що може їхати безплатно, потрапить людина на контроль, її уштрафують, і вона скаже, що ви, начальник управління, говорили неправду. Так, тому я говорю правду. Контролер має бачити, що якщо не працює валідатор, щось так. А він може десь через якийсь період часу, там, от так як часто буває, що треба ввести код, і він далі починає працювати. І якщо провірить контролер, що він працює, а він може запрацювати там перед здійсненням контролю за 5-10 хвилин чи за хвилину. І тоді пасажир має неприємності. То ваші гроші і так з картки не пропадуть, ви їх використаєте чи після, чи на другий день і таке інше. Але не наражатися на штрафні санкції. Ну, я тут з вами не погоджуся, тому що я би це рішення тоді питання оскаржувала. Я сказав, яке так, в рамках діючого законодавства. Я вірю вам, і я знаю, що так в рамках діючого законодавства, але ну, не зовсім правильно, напевно, якщо ми збій в системі будемо, бо я часто їжджу без готівки, в мене все на картках, так, і лише з карткою. І якщо зі мною такий випадок стався, я не знаю, чи я би заплатила готівкою. Ну, пробачте, ми заходимо в магазин. Там може не бути цього так, банкомата. Так, тут ви маєте рацію. Я і що тоді? Погоджуюся. Тут ну, треба десь себе підстраховувати. Ну, 4 гривні не мати, не знаю. Давайте послухаємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора.
Алло. Алло. Так, будь ласка, запитуйте. Алло, Христос рождається. Славімо. Славімо його. У мене питання до пана Мединського. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що ну Різдво є Різдво, прощайте. Але вчора на цвинтарі в Підгородньому було дуже багато людей. Не було ні одної маршрутки, ні одної. Люди чекали, просилися на проїжджі рейси. Бережани не зупиняються, Козова не зупиняється. Жовтий автобус, маршрутка на Підгороднє вчора не ходив. Ходив зелений, не знаю ніхто, куди кажуть, що був. І як ви це поясните? Люди Дякую. Старенькі, з костилями, вчора, мороз, там вітер, холодно. Ні одної маршрутки. Дякую, ми вас почули, що... З тим Я маршрутом. З завтрашнім днем візьму пояснення в перевізників, чому не були виконані рейси до кладовища і, відповідно, буду притягувати до відповідальності. Я думаю, що накопичилося вже дуже багато і щиро кажу, що нетерпляче чекаю, щоб вигнати з двох перевізників з маршрутної мережі. Щиро говорю, ніколи такого не говорив, ніколи таких не було бажань. А зараз, навіть якщо це буде в ущерб пасажиру, в мене є велетенські бажання, я буду все робити для того, щоб вигнати з двох. Пробачте. Ну, така різка позиція, напевно, буде недієвішою. Пане Ігорю, ще щодо того, що жінка зазначила, якщо є валідатор стаціонарний, так, тобто ми зобов'язані самі ним скористатися, чи ми можемо дати картку як вам, кондуктору? Як вам до вподоби? Зрозуміло. Як тобто тут зручно? Немає зобов'язання. Чи можливо, аби встановити такі стаціонарні валідатори на маршрутках? Тобто, начебто, нехай водієві буде легше, так, вже без жодних питань. Тут нема вже цього аргументу. Ну, не треба говорити, що така страшна тяжесть лягла на водія, що стосується електронного квитка. Раніше він брав ті самі кошти, ту саму здачу, той самий талончик мав відривати і таке інше. Зараз нічого не змінилося. Тобто, бере... це дорого стаціонарні встановити перед... Якщо взяти по стаціонарному, то це один стаціонарний вартуватиме десь, я так чув від оператора, електронних систем в межах 1600 євро. Ну, це все, якщо зробиться, воно ляже в тариф. Ну, я думаю, що... Ми зрозуміли. Щодо... Давайте послухаємо ще один дзвінок і будемо продовжувати далі. Доброго вечора. Алло? Так, так, ми вас чуємо. Будь ласка, запитуйте. Доброго вечора. Так, доброго вечора. Ігор Ігорович, я маю до вас таке цікаве запитання. В п'ятницю на Ухрадіо ви привели приклад того, що... Коли не були випадки, коли карточки знімали не 4 гривні, як там вийшло, а 2 гривні. Сьогодні давали приклад, 40 гривень пропало з карточки. Мене цікавить, а якщо буде їхати дитина 2 чи 3 класу, як вона, хто буде записувати залишки на цій вашій карточці? Мене це цікавить. Якщо дитина знімає до 3 проїздки, хто з ким буде сваритися? Дякую. Це питання. Дякую вам. Це питання. І ще я маю. А взагалі, Юрій Григорович, так? Я перепрошую. Це не електронний квиток, оце, що ви з Надалом придумали. Це електронний квиток інтерпретації Надала і Мединського. Поїдьте за 200 кілометрів перемишки і подивіться, як виглядає електронний квиток. І не треба видавати ролера, він же є сорок, ви розумієте? Він Дякую. Є людиніця в ньому. Для чого ми його придумуємо? Я вам дуже дякую, ми вас почули. Давайте відповідь щодо оцього, якщо валідатор зніме більше грошей. Ми обговорювали це 2 січня, коли запроваджували. Я хочу сказати про те, що можуть бути такі поодинокі випадки, то я говорю, що обов'язково звернутися в управління, ми звернемося в системний зв'язок, і якщо це підтвердиться, але обов'язково мати цих 2 квитки. І якщо це підтвердиться, однозначно, що перевізника ми зобов'яжемо повернути ці кошти, які були відвалідовані зайві. Що стосується, як знати, на кожному квиточку, який відвалідовується, обов'язково є залишок. Надрукований. Так, ну, обов'язково. Думаю, що наша дзвонювачка мала на увазі, що дитина не подивиться, так, може, не зрагує. Нехай скажіть, щоб приносила додому. Так, я хочу до цього додати, що дуже цікаво в інтернеті кажуть, що нехай в таких випадках дають подвійний розмір коштів втрачених, щоб така була як кара для перевізників, що от вони не проконтролювали і щось забагато зняли. Ну, тобто це до слова, якщо б так можна було. Адже інколи за 2 чи за 4 гривні не хочеться їхати
туди-сюди, щоб я хочу ми сказати, що такі речі. Давайте, я завжди, коли виступаю, ставитися до всього терпимо, терпимо, і давайте ми відкатаємо ту систему. Наша слухачка говорить про те, що в Перемишлі зовсім по-іншому і таке інше. Я говорю, що в Перемишлі діюче законодавство, яке регламентує організацію громадських пасажирських перевезень, яке надає масу пільг, зовсім різниця від нашого. Якби наше законодавство було приведене у відповідність до європейського, що стосується пільгових перевезень, я думаю, що в нас би ідентично це було, як і в Перемишлі. Я ще хочу запитати щодо того, так, стаціонарних валідаторів. Їх дорого встановити насправді, але в Європі так або є кондуктор, або водій, просто він водій, він водить машину. І скаржилися водії на те, що вони можуть порушувати правила. Ну, власне, ми вже це обговорили, що не так вже й складно. Але так, щодо досвіду Європи. Там лише один валідатор, наприклад, може бути, і відповідальність все на контролера. Тобто він проконтролює, і тоді вже штраф шалений для пасажира. Навіть не в 20-кратному розмірі, а можливо ще більший. Можливо, отакий механізм з цього боку підійти, що ми самі відповідальні, і що ми розуміємо, що не гроші – це підстава для проїзду, а квиток – це підстава для проїзду. Це не основніше, треба нам зрозуміти. Квиток є підставою для проїзду, але я хочу сказати, що брати, не брати кондуктора – це не в компетенції ні міської ради, ні нас з вами. Це компетенція перевізника. Чи він має змогу оплачувати цього кондуктора, чи ні. А можливо, він має договірні умови з своїм водієм про те, що він виконує роботу водія-кондуктора, і в нього за це оця заробітна плата такою, як ви приводили десь в межах 10 тисяч. Тому ми не можемо втручатися в їхні приватні бізнесові справи і нав'язувати їм іншу точку зору, тому що якщо, не дай Бог, підведеться до банкрутства, і вони візьмуть ці всі доручення письмові і скажуть, через ті доручення ми банкрутуємо, ще й покладуть на нас якусь компенсацію, не дай Бог, через суди, що ми втручалися в господарську діяльність. Тобто може бути ще й таке, бо мені здавалося, що ви даєте ліцензію, даєте дозвіл, і ви можете все контролювати. Ви кажете, що можна... В межах договірних умов. А в межах своєї фінансово-господарської діяльності, звичайно, що ми не маємо права. Ніхто не має права, крім них самих. Давайте послухаємо ще один дзвіночок. Можливо, він буде останній на сьогодні, бо в нас вже дуже мало часу. Доброго вечора. Алло. Давайте. Так, будь ласка, запитуйте. Насамперед, я хотів би заперечити шановному пану чиновнику в тій частині, що коли особа не має можливості заплатити через непрацюючого валідатора, вона це певно відповідає. Як юристи, можу ствердити, що в даному випадку відсутність вини виключає будь-яку відповідальність. І мені здається, що пан чиновник мав це знати. При тому, що відносини перевезення – це відносини споживчих, а там, де має участь споживач, то його правота презюмується. Друге, я би дещо хотів переключити акценти відповідальності перевізників. Ми їх зробили абсолютно винними. На відповідальність безграмотного муніципального управління, яке залучило зараз в сферу транспорту і електронної оплати за проїзд, фірму прокладку, ТОВ системний зв'язок. Насправді ми її називаємо оператором певних там систем. Насправді це фірма, яка залучена, і зараз вона отримає комісійну винагороду. Тому питання до пана чиновника, який рівень комісії в розрізі одного квитка? Тобто скільки з одного квитка оплати за один квиток іде коштів цій фірмі? І це ми наскільки були спроможні в комунальній частині, аби яке з наших комунальних підприємств могло забезпечити обслуговування саме електронного квитка. І друге, скільки з місцевого бюджету було компенсовано цій фірмі коштів, скільки мільйонів, тому що там мільйонна сума, за пільгові картки, зокрема картки пенсіонерів. Тобто питання в цих цифрах, хотів би почути таку відповідь. Дякую за дзвінок. Ну, мене, напевно, слухач або не хотів чути, або не дослухав, як я сказав таку річ, що краще оплатити і мати документ, який дає право на проїзд. Бо якщо цей валідатор через декілька хвилин запрацює, а прийде контроль, і пасажир без квитка, доказати буде, пане юрист, дуже важко, що валідатор не працював, і пасажир буде оштрафований. Друга ситуація, що стосується оператор електронних систем. Оператор електронних систем існує на конкурсній основі. Був створений конкурсний комітет, були умови конкурсу, і відповідно єдиний, хто подав на цей конкурс, то цей оператор.
Що стосується відшкодування за ці виготовлення пільгових електронних квитків, це є визначено діючим законодавством, що замовник, тобто місцевий орган, компенсовує, тобто оплачує пільговику оцей електронний квиток. Зрозуміло, це і було зроблено. І ще одне із питань, яке було, я забув. Щодо заобслуговування, скільки бере системність? Ага, заобслуговування. Ну, найбільше, знаєте, всіх цікавить, хоч я ні одних, ні других не захищаю. Я від одних і від других вимагаю збалансованість ситуації і нормального функціонування того електронного квитка. Я хочу сказати, що оскільки я знаю, станом на сьогоднішній день додатки до договору з перевізниками не підписані, що стосується відсоткових ставок щодо винагороди за надання таких послуг електронним операторам електронних систем. Тобто, поки що не відшкодовується чи не дається відсоткових коштів, ну, ні копійки, оскільки я це знаю. А я знаю, десь думаю, на 99% об'єктивно. Ну, але вона, в принципі, передбачена така відсоток, тому що ми часто так говоримо. Це, знову ж таки, приватні справи. Як приватного перевізника, так приватну сторону оператора електронних систем. Скільки вони собі домовляться, це їхні проблеми. Ну, дякую за відповідь і цікаві запитання. Наскільки я впізнала, це юрист Владислав Небальський, він часто досліджує цю тему. Дякую, що цікавились і зателефонували. Я хочу запитати, у нас дуже мало часу. Сьогодні вийшов на маршрут 15, 19 і 27, так, автобуси, вони їздили без проблем. 20-й їздив, 16-й їздив, ну, не в невеликих кількостях, але й ці їздили. Ви прогнозуєте завтра хоча б половину з тих, що не виїхали, виїдуть? Я, в принципі, то... Якщо, коли я розмовляв з перевізниками і коли в них існує здоровий глузд і вони розуміють, що ситуація надзвичайно напружена і може бути неповторна, тобто будуть розриватися угоди, я думаю, що вони сьогодні повинні докласти максимум зусиль, щоб завтра всі в повному обсязі транспортні засоби були на маршрутній мережі. Що за тестовий режим до 1 лютого, про який говорив міський голова? Тобто буде кондуктор, він якось зазначив певним чином, що це таке? Тому що десь сказали водії про те, що вони десь не встигають, десь потрібно більше пояснювати пасажиру, бо він тих чи інших речей не розуміє, таке інше. То, власне, щоб не надсилати контроль, щоб не штрафували цього пасажира, то дали можливість одні одним, чи одні одних вчити, водієві вчити пасажири, пасажирові вчити водія тих чи інших правил і вимог. І дали термін до 1 лютого, ну, щоб вони десь збалансували, зрозуміли. Водій скаже, що вимагається від пасажира, а пасажир скаже водієві, що він вимагається від водія, коли він платить за проїзд. І це все втреться, це все вляжеться. Я думаю, цей місяць, власне, буде предостатньо, щоб зрозуміли, привикли трішки і рухалися далі вперед. Система контролю таки буде з понеділка в маршрутках особливо, тому що в тролейбусах ми вже бачили, відчули, але там ситуація, в принципі, не критична, там легка, а тут в маршрутках. Скажу по правді, що навіть якщо буде контроль в всьому громадському пасажирському транспорті, в тому числі і автобусах, то це на перших порах буде проводитися своєрідна роз'яснювальна робота. Права, обов'язки і таке інше. Як правильно? Тобто в 20-кратному розмірі нас ще поки що не мали. Ну, я думаю, що людський так факт. Жорстко з першого дня не буде. От, і, власне, це малося на увазі. До 1 лютого буде проводитися певна робота. Но 1 лютого вже, якщо не буде... Квитка. Зрозуміло, що автобусі, що так, дуже важливо, бо це зрозуміло, що вже буде пасажир штрафований. Станом на сьогодні ще ніхто відповідальність не поніс за те, що сталося сьогодні. Чи ви чекаєте, дали час до завтра? Іде службове розслідування, шукаються винуватці. І так, як я спочатку сказав, про те, що винуватці мають бути як мінімум ці водії, які
приймали участь в організації, як мінімум звільнені з займаної посади, тобто водія, і більше ніколи не повернуті в громадські пасажирські перевезення. Якщо перевізник буде знайдено, буде доведено, і якщо перевізник не захоче цього робити, зрозуміло, буде ставитися питання про перебування перевізника в договірних умовах. Дякую вам за інформацію, що були гостем нашої студії сьогодні. Власне, дуже важливе питання цього дня. Чому перевізників, тих, хто, власне, спричинив проблему нинішнього дня, не було в нашому ефірі? Я сказала, що ми телефонували майже до кожного, всі відмовилися ситуацію коментувати, і ми знову ж таки нагадуємо, що залишаємо право за перевізниками все-таки відкоментувати ситуацію, якщо до завтра нічого не зміниться. Але ми дуже сподіваємося і віримо в слова пана Ігоря, що більшість маршруток завтра таки вийдуть на лінію, і що, в принципі, проблем з громадсько-пасажирським транспортом завтра вже не буде. Ось такі справи. Бажаю вам гарного вечора. Зустрінемося завтра о цій порі. На все добре. На все добре.